Добрий вечір, 21.00, на часі події у студії Катерина Тиріна. Про останні новини Донбасу в інформаційному випуску підбиваємо підсумки цього дня і починаємо з головного. День пам'яті Чорнобильської трагедії. У Слов'янську ліквідатор першої категорії, прикутий до ліжка, не може отримати путівку на пільгове оздоровлення. І рішення питання нігде немає. Я два місяці вже б'юся, у мене вже немає просто сил. Везде відфутболюють, як можуть. А він, як один на весь Слов'янськ першої групи, один на весь Слов'янськ. Він же ж захистив світ своїм здоров'ям, а тепер нікому не потрібен. 3 роки, як зникли безвісти. У Чернігові перепоховали воїна АТО Андрія Лебедєва, якого опізнали за ДНК. Довго часу не могли забрати тіло. Могили стоять тільки з чорними надписами, написано на всіх номера. І написано неізвісно, що Андрія був номер 3341, як неізвісно захоронений. 45 хвилин на евакуацію пораненого. На передовій навчалися військові медики. Так. І потім це все беремо пунктами, дофіксовуємо. Потім, після того, як ми це все оцінили, ситуацію, ми пацієнта відправляємо на наступний етап евакуації. Пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували у Сєвєродонецьку. Біля пам'ятного знаку героям-чорнобильцям провели панахиду та мітинг-реквієм. До монументу ліквідатори, їх рідні та містяни принесли квіти. Займався радіаційною розвідкою, їздив на інженерній машині розграждення тисячекратної защити на 4-й блок. В район 4-го блока знімав показання радіаційної обстановки. Займалися дезактивацією місцевості, щоб потім можна було людям туди підійти і займатися саркофагом. Нагадаю, 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС вибухнув 4-й енергоблок. Наразі, за словами голови Сєвєродонецької організації «Ветерани Чорнобиля» Алевтини Фіалковської, у Луганській області понад 4 тисячі чорнобильців. 800 з них живуть у Сєвєродонецьку. Ми вже не раз звертаємося до руководства нашої країни, до Міністерства соціальної політики, тому що ми не услышали боль чорнобильців, тому що пенсії мінімальні, ціни ростуть, грошей катастрофічно не вистачає на медикаменти, люди не можуть пролічитися. Якщо у нас раніше був Луганський, ми пролічувалися в нашій Луганській обласній лікарні, то тепер ми лічимося тільки по своїм містам. Тому як такого лічення немає. У Слов'янську ліквідатору аварії на ЧАЕС відмовляються давати путівку до санаторію. Лікувально-консультаційна комісія скасувала свої минулорічні висновки щодо стану здоров'я Анатолія Куцаєнка. 2 роки він прикутий до ліжка. Як розповіла його дружина Людмила, цьогоріч комісія лікарів її чоловіка не обстежувала, спираючись на результати медогляду 2017 року. Подробиці у матеріалі Наталі Нагорної. Анатолій Куцаєнко був у Чорнобилі з лютого по квітень 1987-го. Там працював водієм. Зараз йому 72. Я працювала шофером в Новослов'янській автобазі. Оттуда його забирали з Новослов'янської автобази через воєнкомат. І там він возив теж, так? І там, так, і там був він шофером. Так, він був. У поселку Араном. 2 роки Анатолій прикутий до ліжка. За висновками лікарів, інвалідність чоловіка пов'язана з опроміненням. Статус ліквідатора першої категорії дає право на пільгове оздоровлення в санаторії. Цьогоріч подали заявку на путівку до санаторію «Слов'янський», той у 300 метрах від будинку Коцаєнків. Я не знаю, де мені чоловіка пролічити. Ведь надо ему сделать массаж обязательно, потому что он лежачий, я его кручу туда-сюда, но он же лежит на легких. Обратились за путевкой к Дню Чернобыля, нам соцзахист дал 23 числа, то есть с понедельника, путевку. Но ВКК нам не подписали, так как он после 2-го инсульта идет по психиатрии. Но надо же выслать комиссию и посмотреть, какая психиатрия, буйная или спокойная. Он же очень спокойный. На підставі заяви, де вони обрали санаторій Слов'янський за спінальним профілем, це зазначено в довідці 070, наданої лікарями.
Нами надано запит на одержання гарантійного листа щодо укладання угоди. Отримано відповідь, що санаторій готовий прийняти цю особу на оздоровлення. Санаторіям було гарантовано, що вони готові його прийняти за спінальним профілем з 23 квітня. Санаторій «Слов'янський» спеціалізується на лікуванні пацієнтів із травмами та захворюваннями хребта. Навіть якщо врачебно-консультативна комісія прийме положительне рішення, то такой пациент, перенесший дважды инсульт, имеет право через фонд социального страхования пройти реабилитацию строго в нейрореабилитационном отделении. К сожалению, у нас такого отделения еще не открыто. С его диагнозами нет. Санаторно-курортное лечение с этими диагнозами он не может получить в настоящий момент. За словами Людмили Куцаєнко, її чоловік – єдиний у Слов'янську, хто має статус ліквідатора першої категорії. І рішення питання нігде немає. Я два місяці вже б'юсь, у мене вже немає просто сил. Везде відфутболює, як можуть. А він, як один на весь Слов'янськ першої групи, один на весь Слов'янськ. Він же ж захистив світ своїм здоров'ям, а тепер нікому не потрібен. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події. 3 роки він був невідомим солдатом. У Чернігові попрощалися з воїном АТО Андрієм Лебедєвим. У січні 2015-го він потрапив у полон та вважався зниклим безвісти. Експертиза ДНК встановила, чоловік був похований як невідомий солдат у Дніпропетровській області. Напередодні бійця перепоховали у його рідному місті. У січні 2015-го 34-річний кулеметник Андрій Лебедєв брав участь у боях під Вуглегірськом. Відбиваючи танкову атаку, потрапив у полон разом із 4 побратимами. Блокпост 1301 був атакуван не один раз, тому хлопці дуже довго обороняли, підбили не один танк. Андрій служив у 13-му батальйоні «Чернігів-1». Дмитро Мартиненко був разом з ним у полоні. Я знав, що або він важко поранений, або він вбитий. Тобто мене коли вже виводили з ями, то я бачив, як Андрій лежав на землі, ну, на снігу, і було багато крові. Вже тепер побратими припускають, що Андрій під час допиту взяв на себе всю відповідальність за дії підрозділу, і цим зберіг їм життя. І у нього був крестик, якщо ви бачили, да, білий такий. Ну, сказали, що він правосек. І за вбитих їхніх. Получается, стратили его, відомстили. Андрій був настільки вольнолюбивий, здравомислящий чоловік, який невозможно було ні психологічно, ні морально поставити на коліни. Я думаю, за це фактично він взяв на себе більшу частину відповідальності, ну і за що фактично його і вбили. Вбили вистрілом в голову. За кілька місяців після загибелі військовим вдалося забрати тіло бійця. Його поховали як невідомого солдата. Довго час не могли забрати тіло. Тіло тільки в Дніпропетровську впало в марті місяці. Після того 6-го місяця було захоронення. Могили стоять тільки з чорними надписами, написано на всіх номера. І написано неізвісний. У Андрія був номер 3341, як неізвісний захоронений. Три года фактически проводились экспертизы, ДНК. Только позавчера произвели экзгумацию в Дніпропетровске. Андрій Лебедєв народився в Росії у місті Ярославль. До Чернігова переїхав у дитинстві. У нього залишилися мати і бабуся. З загиблим воїном містяни простилися у соборі Святої Катерини. Він був дружелюбний, він підтримував. Там інколи, як вам сказати, лізнаражон трошки, але воно то оправдувало. Таких товаришів, як Андрій, ну, мало зустрінеш. Волонтери склали список загиблих бійців 13-го батальйону. Андрій Лебедєв у ньому 45-й. Олексій Маслов, Валерій Цвіркун. Події.
Відпрацювали надання першої допомоги під час бою, евакуацію поранених пішки за допомогою бронетехніки та річкового транспорту. У Луганській області на передовій провели практичні навчання підрозділів військових медиків. Чи вклались ті у нормативи, знають наші кореспонденти. За легендою навчань, на цій передовій ділянці після обстрілу двоє поранених, один у важкому стані. Один зелений, один красний. Як прийняли прийом? Прийняли в люди. Першу допомогу надають медики підрозділу, накладають пов'язки та жгути. Обов'язково прописуємо час, либо на жгуту, либо на лбу. Тобто, якби там, де нам максимально буде видно. Евакуюють обох поранених до бронемашини. Кого на носилках, а кого на собі. Погружаємо на себе і транспортуємо. Серед учасників навчань – медики із досвідом. Катерина за 2 роки в АТО евакуювала півсотні поранених. Свої дії тут відпрацьовує до автоматизму. Так як це передова лінія, ми виїхали на броньованій техніці, приїхали, надали першу допомогу, погрузили в броньовану техніку і виїхали на місце евакуації. Передали вже наступному екіпажу евакуації. Тяжко пораненого доставляють до мобільного медичного пункту. Тут стабілізують його стан. В час, відведений нормативами, 45 хвилин на евакуацію вклались. От так. І потім це все беремо пінтами, дофіксовуємо такі умови. Потім, після того, як ми це все оцінили, ситуацію, ми пацієнта відправляємо на наступний етап евакуації. На іншій ділянці лінії розмежування, поки умовно поранені очікують прибуття бронетехніки, лунає реальний вибух. Доводиться бігти в укриття. Виход. Навчання продовжується. Умовно поранених вивозить бронетехніка. Капаємо препарати, вводимо обезболюючі. Після надання першої допомоги пораненим на передовій, каже начальник медичної служби Віталій Фурдик, потрібно максимально скоротити шлях до медичного закладу. Для цього використовують весь арсенал технічних засобів, інколи і річковий транспорт. Тиждень тому був реальний випадок, реальний поранений, і завдяки злагодженим діям інженерної служби, медичної, була організована евакуація на інший берег річки. Через обстріли на передових позиціях військовим медикам, аби евакуювати пораненого, довелося йти на допомогу пішки. За 30 хвилин ми добрались до місця евакуації, але нам прийшлося видвинутися на позиції, щоб його евакуювати. Із-за цього затягнулося час евакуації. Такі дії медпрацівників, говорить Віталій Фурдик, допомогли врятувати життя тяжкопораненому бійцю, який нині перебуває у Харківському військовому шпиталі. Тож буде клопотати перед президентом про їх нагородження. Катерина Тиріна, Юлія Щербак. Події. Події тривають і у другій частині випуску. Дивіться. Насосну станцію «Сартанська» відкрили у Маріуполі. На її ремонт та оснащення ЮНІСЕФ виділив 18 мільйонів гривень. В ході реконструкції у нас було замінено обладнання. Це 2 насосних агрегата. Ви бачите, агрегат номер 2 і агрегат номер 4. І електродвигатель. До цього стояли електродвигатели по 800 кВт. У Новопскові почав роботу центр адмінпослуг. Приміщення відремонтували та обладнали за гроші ПРООН. В рамках наших дій в підтримці децентралізації ми відкриваємо цілу сеть ЦНАПів в Донецькій та Луганській областях. Їх всього буде 14. У Слов'янську благодійники роздають гарячі обіди для знедолених. Борщ, булочка, чай – отлично. Очень вкусний борщ, обыкновенный домашній борщ. Хороший. Не то, що чай. Хороший. Спасибо. Доброго вам здоров'я всім і їм. Спасибо.
Сьогодні у Маріуполі відкрили насосну станцію «Сартанська». Відремонтували її за 18 мільйонів гривень, наданих фондом ЮНІСЕФ та міським бюджетом. Станції «Сартанська» 30 років, ремонт робився вперше. Більше розповість Ганна Котихова. Насосна станція «Сартанська» забезпечує водою близько 40 тисяч жителів Кальмиського району. Минулоріч її відремонтували і сьогодні тут запускають нове обладнання. В ході реконструкції у нас було замінено обладнання. Це два насосних агрегата. Ви бачите, агрегат номер 2 і агрегат номер 4. І електродвигатель. До цього стояли електродвигатели по 800 кВт. Зараз встановили два електродвигателя по 630 кВт, що суттєво економить електроенергію. Було в жахливому стані колектор. На этом коллекторе приблизительно раз в неделю происходила аварийная ситуация, которая могла привести к затоплению марзала. Коллектор был заменен, была заменена вся запорная арматура. Обслуговують насосну станцію 20 співробітників. Берем воду, анализ воды, делаем на остаточный хлор, проверяем. Каждый час у нас берется водичка, делаем анализ, проверяем, чтобы было в пределах нормы. Наблюдаю за агрегатами. И качаем воду на Ильичевский район. Заменены трубопроводы, поставлены агрегаты новые. Все это, так сказать, улучшило нашу работу. Если раньше порывы были, то сейчас, слава Богу, все спокойно. Обладнання для станції купив фонд ЮНІСЕФ за підтримки уряду Німеччини. В этом стратегическом для нас проекте, конечно, был рядом наш партнер ЮНІСЕФ, который инвестировал в это направление 14 миллионов. И было 4 миллиона софинансирования со стороны города. И вместе мы за этот период реализовали такой большой амбициозный проект, который получил резервные еще линии резервного обеспечения. Если в случае какой-то, не дай бог, аварии, у нас есть резервные линии, есть 300% сегодня запаса, то есть можно производить переключение. Он еще с точки зрения энергозатрат в целом снизил энергопотребление данной насосной станции, которая в год позволяет экономить 200 тысяч гривен. По кварталу мы сэкономили по сравнению за аналогичный период, за первый квартал, 21 тысячу кВт-часов. Это за счет установки энергоэффективного оборудования современного. До 2022 року фонд ЮНІСЕФ реалізує ще кілька проєктів з покращення стану питної води вздовж лінії розмежування. ЮНІСЕФ надає допомогу щодо покращення якості питної води на території Донецької та Луганської областей. Окрім цієї Маріупольської насосної станції, у нас заплановані до 2022 року кілька проєктів на Луганщині та півночі Донеччини. У Маріуполі реконструкція необхідна ще трьом насосним станціям. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, «Події». Центр надання адміністративних послуг відкрили у Новопсковлі. Будівлю капітально відремонтували та закупили обладнання за програмою ПРООН «Відновлення і розбудова миру». Проєкт втілили селищна рада та громадська організація «Моя Новопсковщина». У центрі обладнали 10 робочих місць, зону очікування, дитячий куточок, кімнату для відпочинку персоналу. Співробітники надаватимуть понад 80 видів послуг. В рамках наших действий в поддержке децентрализации мы открываем целую сеть ЦНАПов в Донецкой и Луганской областях. Их всего будет 14. Мы уже открывали в Дружкивке, в Попасне. Сегодня открываем в Новопсковье. И в последующие 2-3 месяца еще будем открывать все остальные. Здесь, на месте, не стоя в очередях, где-то, уезжая куда-то, люди смогут здесь сделать биометрический паспорт. И в том числе вот это вот оборудование, которое позволит получать данные и заказывать биометрические паспорта, она будет происходить тут. И выдача паспортов будет происходить тут. Именно в этом ЦНАПе, в том числе, граждане Украины могут регистрировать свой бизнес. Понад 1 мільйон гривень виділять з екологічного фонду Донеччини на хімічну боротьбу зі сосновим пильщиком. Хвойні ліси оброблятимуть на території Національного парку Святі Гори та Лиманського лісгоспу. Обробляться буде препарат Фастак, дозволений для використання. Це площа буде приблизно спільна із Національним парком, десь 6,5 тисяч гектарів. Тут будуть наблюдати спеціалісти, тільки буде перша генерація виходу гусениць.
перемогти можна цю гусеницю тільки тоді, коли він в ранній стадії. Це буде приблизно кінець травня, початок червня. Мы сейчас уже выделяем эти средства. Я думаю, что в течение недели мы проведем документы, которые необходимы, и лесное хозяйство получит средства для борьбы с этим. Ну, в течение месяца получит. Сам этот сосновый пилильщик, он начинает более развиваться в июне месяце. То есть у нас как бы время есть для того, чтобы обработать лесные массивы, национальный парк, наши природные парки, для того, чтобы этот вредитель, собственно, не погубил легкие Донеччины. Нагадаю, минулого літа сосновий пильщик нашкодив молодим насадженням у Луманському лісі. Тоді його появі сприяла затяжна спекотна погода. Понад 1000 гарячих обідів роздали благодійники у Слов'янську. Щодня волонтери готують 30 літрів борщу, 40 літрів чаю, хліб та випічку. Упродовж 2 тижнів поряд з управлінням соціального захисту населення працює мобільний пункт «Нагодуй знедоленого». Це спільний проєкт громадської організації «На благо» та Міжнародного фонду ПРООН. За 2 тижні на продукти витратять 48 тисяч гривень. Борщ, булочка, чай – отлично. Очень вкусный борщ, обыкновенный домашний борщ. Хороший. Не то, что чай. Хороший. Спасибо. Доброго вам здоровья всем и им спасибо. Каждый день прихожу. И дочь дома свою кормлю, сама покушаю. Очень вкусно. С мясом борщик. Чай очень сладкий. Экономим на продуктах. Мы тут все сплотились, познакомились, стали дружными. Акция проводится возле управления социальной защиты населения, куда приходят люди нуждающиеся. У нас проект рассчитан на 100 человек в день. Сейчас уже больше 120, по-моему, в списке. И чувствуется, что продуктов не хватает. Многие берут на дом, мы так доверительно относимся, потому что если бабушка приходит, говорит, что у меня дедушка дома лежит, поэтому можно на него, мы с удовольствием отвлекаемся. И до новин погоди, якою вона буде завтра, повідомляють синоптики Донбасу. У п'ятницю 27 квітня на Луганщині, за прогнозами синоптиків, очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-західний 7-12, вдень при грозі місцями пориви до 18 метрів за секунду, вночі повітря прогріється до плюс 12, вдень на термометрі плюс 27. У Сєвєродонецьку так само вдень можливий короткочасний дощ з грозою, плюс 10 вночі та до 25 тепла вдень. Дощ з грозою очікується й у Луганську. До 11 градусів вище нуля вночі та до 26 вдень. На Донеччині метеорологи прогнозують мінливу хмарність вранці та вдень на півночі області, місцями короткочасний дощ, вдень з грозою. Вітер змінних напрямків 9-14, при грозах шквали до 20 метрів за секунду. Нічна температура повітря становитиме максимально плюс 15, денна 27 градусів тепла. У Краматорську так само дощ місцями з грозою, 12 градусів тепла вночі та плюс 27 вдень. У Маріуполі малохмарно та без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів за секунду. Вночі стовпчик термометру підніметься до плюс 14, вдень до 23 градусів вище нуля. Ясну погоду синоптики прогнозують у Донецьку. До плюс 12 вночі та 24 тепла вдень. Таким був цей день. Слідкуйте за розвитком подій на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо ви хочете поділитися інформацією з нашими журналістами, телефонуйте за номером, що на екрані. Залишайтеся з телеканалом UA Донбас. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі вже завтра.